Нові гроші. Купюри номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень замінять відповідними монетами. Про це повідомили в Національному банку України. Деякі нові монети увійдуть в обіг вже в квітні цього року. А ще частина у гаманцях українців з'явиться впродовж 2019-2020 років. Друк купюр припинять, але вони не будуть вилучатися із обігу. Таку заміну вирішили зробити, спираючись на досвід європейських країн. Паперові гроші номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень будуть в обігу паралельно з монетами до останньої паперової гривні. Заміна банкнот низьких номіналів на монети наблизить нас до Європейського Союзу, де існують монети номіналом 1 і 2 євро. Близько 1 мільярда гривень дасть можливість заощадити державі така заміна з рахуванням сроку служби монет. Адже тривалість життя монет є значно вищою за тривалість життя банкнот. Монети перебуватимуть в обігу близько 20 років, а банкноти номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень можуть перебувати в обігу незначний проміжок часу, в середньому близько 1 року.